Друзі, всім вітаю на 22-му уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І сьогодні ми починаємо великий блок, це новий етап в проектному веденні. Він називається Executing Phase або виконання проекту. Давайте, перш ніж ми до цього етапу прийдемо, ми повторимо, що було на першому і на другому етапі. Повторюю, мабуть, з самого початку. SDLC – це життєвий цикл самого продукту. Продукт значить веб-сайт, мобільний додаток, ще якийсь інший цифровий продукт. Життя даного продукту починається з моменту зародження ідеї. І закінчується життя, коли продукт перестає існувати. До прикладу, згадайте якийсь сайт, який був 5 років назад, і сьогодні його немає, ним не користуються, ось продукт помер. Так от, це наш життєвий цикл продукту має свій перелік етапів. Наразі в нас написано, що їх 7, але це все залежить від методології, від того, як розділяють ці етапи, що включають в кожний етап, тому їх може бути більше або менше. І в нас є перелік етапів, коли проектний менеджер веде цей проект. Проект про розробку даного продукту. І цих у нас етапів всього 5, я ссилаюся на Rita Process Chart. В попередніх уроках ми це проходили. Так ось, виконання проекту – найдовший етап, і він же є третім. Ми з вами вже пройшли перший і другий етап, по якому проектний менеджер веде проект. Давайте їх повторимо. Що в нас було в першому етапі? Перший етап в нас називався ініціація проекту. І що в нас сюди входило? Що на даному етапі ми отримуємо від замовника якийсь документ, де описано, про що цей проект. Ми вивчаємо цей матеріал, розбираємося, що воно там написано, да? Про що цей буде проект. Якщо нам треба, ми назначаємо додатковий дзвінок, щоб уточнити, про що, як, де, коли, якщо нам не вистачає того, що надав нам замовник. Ще раз вивчаємо цей матеріал, аналізуємо, беремо сюди технічного спеціаліста, він теж дивиться і аналізує. Далі. Готуємо дані вимоги, які замовник надав в документі, до оцінки. Попередньо оцінюємо проект, ми розглядали методи попередньої оцінки в даному блоці. Далі розраховуємо, які рейти вашої команди, хто вам потрібен у цьому проєкті, яких рейти, тобто скільки в них ставка за годину. Додаємо ці рейти до оцінки, докидуємо проєктні ризики і маємо попередню оцінку, скільки буде коштувати цей проєкт. Далі ми розробляємо статут проєкту, це такий документ, який описує даний проєкт. Все, що ми на попередніх кроках отримали, ми прописуємо у статуті і даємо статут замовнику на затвердження. Якщо замовник затверджує, це значить старт нашого проєкту. Якщо замовнику щось не підходить і він каже «ні», тоді проєкт відміняється і вас запрошують на наступний проєкт. Так от, якщо проєкт все ж таки відбувається, якщо замовник нам дає зелене світло, то ми переходимо до наступного етапу. Етап, який називається планування, критично важливий, тому що на цьому етапі проектний менеджер робить всі підготовчі роботи, перш ніж запросити на проект технічну команду. Значить, з чого починається цей етап? З проведення кік-офф-мітингу, зустріч, де знайомляться клієнт і вся команда, яка буде працювати над проектами. Далі проектний менеджер визначає зацікавлених осіб, хто вони такі, які вони є, розробляє план комунікації з ними, з цими зацікавленими особами або стейкхолдерами. Далі проектний менеджер дозбирує вимоги, якщо їх не вистачило на попередньому етапі. Якщо цьому проектному менеджеру повезло і в нього є бізнес-аналітик, бо він працює проектний менеджер в великій, крупній компанії, значить цей етап пропускається. Якщо не дуже повезло, він працює в малій IT-компанії, то він цим займається. Після того, як вимоги всі зібрані, створюється WBS, тобто розбивається весь об'єм роботи на блоки. І на основі WBS робиться дорожня карта або діаграма Ганта. Це такі діаграми, які показують напрямок руху проекту. Далі робиться план ризиків та розробляється план дій. А що будемо робити, коли звільниться ключовий розробник? А що будемо робити, коли
якийсь об'єм роботи ми не оцінили, а він зараз вискочив. Що будемо робити? Далі ми визначаємо підхід до розробки, яким чином будемо вести цей проект, по Agile чи по Waterfall. Далі наші технічні спеціалісти визначають архітектуру та технології для розробки, і ми переходимо до наступного етапу. І цей етап називається виконання проекту. Тобто на плануванні проектний менеджер, тут майже немає технічних спеціалістів, саме головний тільки технічний спеціаліст тут буде. Всіх інших розробників, тестувальників тут ще не буде. Тому що це підготовчий етап, який виконує проектний менеджер, він готується до того, щоб запросити команду технічних спеціалістів і щоб вони почали розроблювати даний проект. І ми переходимо до 22-го уроку, до цього третього етапу, і ми подивимося, що таке виконання проєкту та задачі на даному етапі. Ми будемо вести наш проєкт по скраму, і ми згадаємо, що воно таке скрам, які там є ролі, артефакти, і будемо з вами формувати продуктовий беклог, писати user stories, задачі, баги, спайки, технічний депт, імпрувменти розберемо, що таке, порівняємо, що таке продуктовий беклог та спринт-беклог, зробимо підсумки, і я запропоную теми для самостійного опрацювання. Нагадаю, що я вам дуже рекомендую записувати або користуватися методичкою, яка є конспектом, тому що таким чином вам це все краще запам'ятається, і ваш конспект чи методичка, вона вам буде слугувати таким посібником, який вам допоможе і буде шпаргалкою, коли ви будете вести ваш перший проект. Отже, погнали. Що таке executing phase або фаза виконання проекту? Це етап життєвого циклу проекту, під час якого здійснюються заплановані дії для створення продукту або досягнення мети проекту. Тобто, на цьому фазі вся іде розробка, він розробляється. Проект, все, що ви до цього робили, і все, що прописано замовником на бумажці, в документах, він починає оживати на цій фазі. Це період, коли проектна команда активно працює над реалізацією розробленого плану. Тобто все те, що ви робили на попередньому етапі, ми зараз починаємо реалізувати. Це найтриваліша фаза, може тривати роками, та найвимогливіша у життєвому циклі проекту, оскільки саме тут плани перетворюються на реальні результати. Може тривати роками. Ваш проект може бути 3 роки, він може бути 5 років, і він буде на цій фазі. Тобто, якщо в нас попередня фаза, вона має певний термін, в залежності від проекту. Чим коротший проект, тим швидше ви її зробите. Чим довший проект, тим вона буде довше підготовчий. А ця фаза, теж все залежить від проекту, але якщо це довгий ваш проект, він може бути роками. І як на попередньому етапі ми дуже чітко розглядали задачі, які треба виконати. І ті задачі, які ми розглядали на попередньому етапі, вони підходять під будь-яку методологію. Ні, не під будь-яку. Під Waterfall, мабуть, ні. Під більшість методологій. Наразі задачі, які ми будемо виконувати на даному етапі, чисто залежать від методології. Якщо ми візьмемо Kanban, це будуть одні задачі. Якщо ми візьмемо Scrum, це будуть інші задачі. Якщо ми візьмемо Waterfall, це будуть треті задачі. Друзі, Scrum, Kanban, Waterfall ми розглядали в попередніх уроках. Хто зараз не в курсі про що, поверніться, будь ласка, на попередні уроки і ще раз послухайте, хто забув чи хто не запам'ятав. Так, і рухаємося. Цей слайд ви вже теж бачили, коли ми розглядали Scrum. І в нас була така статистика, що в Україні 70-80% проєктів ведеться по Scrum, в світі 50-60%. Тобто, грубо кажучи, дивіться, 60%, більшість проєктів ведеться по Scrum. Тому для вас, ви, хто слухає цей курс, то я впевнена, що ви будете якраз теж в більшість ваших проєктів вести по скраму. Тому я вибрала цю методологію, і ми пройдемося через наш такий віртуальний проєкт по скраму, і ми розглянемо, як працює скрам. І ці знання ви собі зможете потім примінити, коли будете вже працювати на реальному проєкті. Так, перш ніж перейдемо до скраму, що ми тут робимо взагалі на цій фазі? В нас є розробники, тестувальники, проєктний менеджер. Так, у нас тут може бути більше посад, але зараз я говорю такі загальні, тому що хто працює
мегакорпорації, у того будуть ще плюс 5 інших посад. Буде DevOps, буде дизайнер, буде бізнес-аналітик. Хто працює в стартапі, там буде розробник і проєктний менеджер, і все. І тестувати буде проєктний менеджер та розробник. Тому це такі 3 групи таких осіб, які точно будуть в будь-якій компанії, незалежності, де би ви не пішли. Тому ми їх і розглядаємо. Але майте на увазі, чим більше компанію ви попадаєте, тим більше кількість спеціалістів там буде, бо в великих компаніях більше вузьконаправлені спеціалісти, в маленьких компаніях більше одна людина виконує багато всього. Так от, розробники що роблять? Вони працюють над реалізацією завдань із беклогу, пишуть код, рефакторять, усувають баги. Ми зараз подивимося, що це таке рефакторять, усувають баги. Тестувальники, тобто ці люди пишуть код, ці люди тестують, що ці люди написали. Вони тестують готові функціональності після кожного інкременту. Ми вже розглядали, що таке інкремент. Це готова частина продукту. Друзі, визначення треба знати. І забезпечують якість продукту через автоматизовані та ручні тести. Що проєктний менеджер робить? Він все організовує, він забезпечує своєчасне розв'язання питань, скрам-процеси дотримується, працює з командою та замовниками. Це так, грубо кажучи, що ми робимо на цьому етапі. І давайте ми будемо поступово розглядати, що ми будемо робити в рамках того, як ми працюємо по скраму. Друзі, перш ніж почати далі, хто погано засвоїв урок, де ми розглядали скрам, будь ласка, туди поверніться. Тому що якщо зараз ви далі будете йти, вам буде важче. Краще тут зупинитися, повернутися, передивитись той урок попередній по скраму і повернутися сюди. Так, хто пам'ятає, з ким ми рухаємося далі, я вам нагадаю, що Scrum – це ітеративний та інкрементальний підхід до розробки програмного забезпечення. Ітеративний називається що? Вся робота розбита на короткі ітерації. Сягає одна ітерація від 2 до 4 тижнів. Інкрементальний значить, що в кінці кожної ітерації ми поставляємо готову частину продукту. Таких ітерацій може бути безліч. Якщо ви будете 3 роки на проєкті і у вас буде один спринт 2 тижні, порахуйте, скільки в 3 роках по 2 тижні, скільки у вас буде спринтів. Таким чином, Scrum, він, знаєте, все по колу йде. Все по колу. Зробили перелік всіх Scrum церемоній, зробили, випустили готовий інкремент і рухаємося далі. Зараз ми будемо робити це одне коло протягом цього мого курсу, і ви зараз побачите, що воно таке. Або ж знову-таки, зараз, якщо я розказую і кому не зрозуміло, повертаємося на урок, де ми розглядали детально Scrum. Прослухайте ще раз, а потім поверніться сюди. Значить, що ми будемо розглядати тут? Які будуть в нас задачі? Ми сформуємо беклог для проєкту, подивимося, як підготовлюватися та проводити зустріч Sprint Planning, що таке Daily Scrum, як його проводити, як проводити ретроспективу і як проводити демо-зустріч. Це не входить до скраму, але ми все одно розглянемо ось це на етап, тому що це етап виконання проєкту, воно відноситься до виконання проєкту. ми ще розглянемо проєктні метрики, що таке управління змінами і як працювати з командою. І давайте тоді знову про Scrum. Я вже назвала, але там подивимося зараз, що я тут не назвала. Це методологія для управління проєктами, яка використовується для розробки програмного забезпечення. Ітеративний підхід я вам вже сказала. Робота розбита на ітерації, інкрементальний теж я вже сказала. Оскільки ця методологія найбільш популярна, тому ми її тут розглядаємо. І давайте згадаємо для тих, хто попередній урок, де ми розглядали Scrum, гарненько засвоїв. Хто не засвоїв, зараз будемо повторювати. У нас є в Scrum 3 ролі: Scrum Master, Product Owner і Scrum Team. Значить, це класичний варіант, тобто це так, як говорить Scrum, чистий Scrum. Адаптований варіант – це так, як в більшості, можливо, невеликих компаній буде, і може і середніх. Зараз я подойду до того. Класичний варіант, він говорить про те, що у вас має бути одна людина, окрема Scrum Master, а взагалі в ідеалі цей Scrum Master має пройти сертифікацію, мати бумажку, що він Scrum Master, і тоді проводити ці процеси. В реальності, я не знаю, величезний відсоток так не працює, в реальності у нас є ось цей варіант. Тому я вам зробила класичний, адаптований. Зараз будемо розглядати.
Будемо розглядати ближче до реальності, але маємо знати цю базу обов'язково. Значить, скрам-майстер – це людина, яка відповідає за те, щоб впровадити скрам в команді. Дивіться, якщо ви прийдете в маленьку компанію, чи ви будете першим проєктним менеджером, і у вас там не буде взагалі, не знаю, ні майстра, ні скрам-майстра, нікого, тільки ваш наставник, то це ви будете та людина, скрам-майстер, я написала, бачите, дорівнює типу проєктний менеджер. Ви будете та людина, яка має ці всі процеси впровадити. Впровадити і забезпечити, щоб вони дотримувалися. В класичному виконанні як має бути, що в скрамі має бути product owner, власник продукта. Це людина, яка говорить, що треба замовнику. Він представляє голос замовника та бачить кінцеву мету. Це людина, яка каже, як має виглядати цей продукт, які пріоритети мають бути цього продукту. Це може бути людина від клієнта вашого, хтось, або ж бізнес-аналітик, або ж навіть проєктний менеджер може цим бути. Ну, скоріш, більш вірогідності, що це хтось від вашого замовника буде. Це та людина, з якою ви будете напряму контактувати по тому, яку частину роботи, вірніше так, що перше має бути виконане, що друге, що п'яте. Що пріоритетне, що не пріоритетне, ви будете активно працювати з цією людиною. Поки, якщо це маленька компанія, маленькі проекти, то, можливо, там ви, проектний менеджер, просто будете напряму контактувати з замовником, і він вам буде ось на ці всі питання відповідати. І в нас є Scrum Team, або технічна команда, це всі технічні спеціалісти, це розробники, тестувальники та інші. Ну, тут в нас те саме. Ну, тут я ще дописала, що це можуть бути дизайнери-аналітики. Коротше, це вся інша команда, всі, хто є. Так, рухаємося далі. Артефакти скраму, згадуємо. Зараз ми будемо дивимося цю теорію, потім будемо більш до віртуальної практики переходити. Да? Що таке артефакти? Це те, що можна пощупати, це те, що буде в результаті. Це конкретні елементи, які використовуються в рамках методології скрам і які можна оцінити та побачити. То в мене такі визначення, сібятіна називається визначення. Оцінити, побачити, пощупати, помацати. Ну, це так я розказую, щоб ви запам'ятали. Ну, але так просто, щоб, якщо гарно запам'ятовувати, то це елементи, які використовуються в рамках методології Scrum, до них відносяться продуктовий беклог, спринт-беклог і інкремент. Тобто це, значить, продуктовий беклог. Ми вже це теж розглядали, я швиденько по цьому йду, бо вже був такий урок, я швиденько йду, просто щоб ми згадали. Продуктовий беклог – це список всіх задач, які треба виконати для того, щоб проєкт був реалізований. Беклог спринта – це список задач, які мають бути реалізовані протягом одного спринта. Спринт, пам'ятаємо, це короткий проміжок 2-4 тижні. Тобто ось це все, що ви маєте виконати протягом 3 років, до прикладу, якщо у вас проєкт 3 роки, ось це все, що ви маєте виконати протягом 2 тижнів. Інкремент – це те, що виходить після цього. Тобто інкремент – це частина готового функціоналу. Якщо ви розробляєте там сторінку, і на сторінці має бути, давайте дуже такими простецькими словами, корзина додати до покупок, кнопка оплатити. І в кінці ось 2 тижнів зробили цю корзину, кнопку оплатити. Це буде інкремент. Тобто це те, що можна оцінити, побачити, пощупати, помацати. Тобто ми його бачимо. Це те, що показує результат вашої роботи, інкремент. Так, ось наш продуктовий беклог. Значить, це наш сайт по підбору автомобілів, пам'ятаємо ми цей сайт, ми вже його бачили, і ми весь об'єм роботи, ми зараз не будемо робити акцент на цих всіх списку цих всіх пунктів, що тут маємо. Ці всі пункти можна подивитися в WBS, коли ми розбивали проєкт, там так само. Тобто це весь об'єм роботи, який треба завершити, щоб реалізувати проєкт. Треба теж визначення розуміти, що воно таке. І, значить, яким чином він береться? Звідки береться цей беклог? Яким чином він береться? Так от, у нас є Product Owner, який, я сказала, відповідає за формування та підтримку беклогу. Він або вона збирають вимоги від зацікавлених сторін та пріоритизує їх на основі цінності для бізнесу та зусиль необхідних для їх реалізації. Тобто, нормальними людськими словами для тих, хто сьогодні суперновачок. Є такий чоловічок, з боку замовника, частіше за все, який каже: друзі, а ось у вас тут є 25 пунктів, да? Так от,
Перші 5 ми робимо, це дуже високий пріоритет, ми робимо їх першочергово. На перші 5 пишемо задачки, або цей сам продукт-оунер сам пише задачки, що треба зробити. І воно має бути реалізовано. Уже. Ну, не вже, а в першому, до прикладу, спринті. Тобто продукт-оунер збирає вимоги від зацікавлених сторін. Наразі в нас вимоги вже є, вони вже описані в документику. Пріоритизує. Що таке пріоритизує? Ставить пріоритети. Що перше, що друге, що третє. На основі цінності для бізнесу. Тобто, якщо корзина для покупок має бути перша, ніж картинки з автомобілями, да, на сайті нашому, сайт по підбору автомобілей. Значить, якщо корзина з покупками, ну я щось придумала неправильно, да? Корзина з покупками на сайті по підбору автомобілів. Я щось вам це на цей. Не може бути корзина з покупками, мабуть. Хоча, може і може. Коротше, якщо на сайті по підбору автомобілів спочатку треба, щоб були контакти цього сайту, а потім уже картинки завантажилися автомобілі, так от цей продукт-оунер так і каже, що перший пріоритет – це контакти. І ми хочемо на них подивитися. І тут в мене якраз адаптовані варіанти. Знову ж таки, якщо ви працюєте там в невеличкій компанії, то може у вас і не буде цього оунера, і ви будете собі самі. Проєктний менеджер. Як це працює? Формування блогу. Проєктний менеджер після збору вимог створює WBS. Пам'ятаємо, да? Що таке? Декомпозує весь проєкт. WBS. Декомпозиція – це, нагадую, що це розбивка об'єму роботи на частини, які можна оцінити. Проєктний менеджер на основі WBS формує продуктовий беклог. Зараз ми подивимося, як він формує це. Тобто в проєктного менеджера є якась така от штука, WBS, те, що ми розбивали на попередньому уроці. І він на основі цього робить вже продуктовий беклог. Для технічних задач проєктному менеджеру допомагає технічний спеціаліст або команда. І давайте подивимося. Ось тепер вже почалася нова тема. До цього моменту ми щось повторювали, і того я швидко говорила. А зараз це вже зовсім новеньке, тут треба записувати. Ну, попередні теж треба було записувати, друзі. Ви ж пам'ятаєте, я рекомендую вам все записувати, але зараз будемо більш так детальніше розбирати. Значить, елементи беклогу. Що входить в беклог? Беклог, ще раз, це всі задачі, які треба виконати для того, щоб ваш веб-сайт по підбору автомобілів був реалізований, щоб додаток Монобанк був реалізований, щоб сайт Розетка була реалізована, тобто, щоб ще якийсь сайт Сільпо був реалізований, щоб можна було там купити, щоб можна було замовити і позвонити їм, і все-все-все. Так от, коли ми розглядаємо Scrum, то в нас головний елемент беклогу – це User Stories. Що це таке? Користувацькі історії. Основний елемент беклогу, який описує функціональність з точки зору користувача, відповідаючи на запитання, як користувач отримає цінність від цієї функції. Так, чекайте, я хочу повернутися сюди. До прикладу, дивіться, що буде для користувача? Дивіться, давайте пункт подивимося оцей. 1.2. Додати фільтри, наприклад, з типом пального та коробкою передач. Що таке буде User Stories? User Stories, коротше, це назва, грубо кажучи, задачі, яку саме слово User Stories, тобто це назва завдання, яке має виконати технічний спеціаліст. Ну, так, грубо кажучи, щоб воно вас зараз не плутало. І якщо я подивимося на цей пункт, додати фільтри, наприклад, з типу пального та коробкою передач. Тут, коли ми будемо формувати User Stories, то ось цей пункт ми пропишемо з точки зору користувача. Тобто, зараз слухайте, як це буде. Я, як користувач, бо я ж користувач, я ж буду цей сайт брати, користуватися ним, да? Типу, я, як користувач, хочу мати змогу вибирати автомобілі за типом коробки передач. Бо я, до прикладу, на автоматі їжджу, на механіці не їжджу. Того мені взагалі механіка не треба, я не вмію на ній їздити. Тому зараз це без шуток. Зараз, але це так, як воно формується. Дивіться, я як користувач хочу мати змогу фільтрувати автомобілі за типом коробкою передач, оскільки, до прикладу, да, я там користуюсь тільки там одним типом, або оскільки мені потрібна коробка передач автомат.
І так от, або дивіться, додати красиві фото автомобілей. Я теж можу описати від користувача. Я, як користувач, хочу бачити фотографії автомобілей, тому що я дівчинка і вибираю собі автомашинку по фотографії. Оце у нас буде юзер-сторі. Розумієте? Або дивіться, вказати телефон, імейл та адресу. Я, як користувач, хочу зателефонувати, чи я хочу бачити телефон на сайті для того, щоб зателефонувати консультанту, і він мені підібрав машинку. Ось. Це будуть user stories, тобто весь об'єм роботи, ось який ми маємо в WBS, він прописується в user stories. Так, ось, друзі, я не туди полистала. Хотіла вниз, вийшло вверх. В User Stories це основний елемент беклогу. Тобто, коли в нас є документ з вимогами, то на цей документ ми створюємо ось таких багато User Stories, що має бути. Що має бути? Я як користувач отримає цінність від цієї функції. Тобто, я як користувач хочу мати, що ми там розглядали, хочу мати змогу фільтрувати автомобілі за типом коробки передач, тому що я хочу знайти там, до прикладу, машину на автоматі, як користувач отримує. І ось це формулювання, яке я вам зараз приклади розказала, це є формулювання, яким чином створюються user stories. Зазвичай user stories – це якісь обширні такі завдання, дрібніші завдання на основі user stories – це таски, задачки. User Stories на них розбиваються. Інколи, можливо, User Stories буде маленька і технічний спеціаліст може виконати одну User Stories типу за раз, а інколи User Stories може бути розбита на дрібні задачі, в більшості випадків так, вона розбивається на більш дрібні задачі, які можна більш точніше оцінити. Значить, давайте повернемося ще раз сюди. Я хочу якийсь приклад вам придумати. Так от, дивіться, додати красиві фотографії автомобілей. Да? Я вам яку user stories тут казала? Я, як користувач, хочу бачити фоточки автомобілей, тому що я дівчинка, і я вибираю машинку по фото. Це, бачите, це таке розмите, типу. Я користувач, хочу бачити фоточки, бо я вибираю по фоточкам. Це таке розмите, user stories. А на основі цього є user stories, тобто те, що я хочу як користувач, прописуються задачі, що має зробити розробник. Тобто, розробник має зробити вікно, до прикладу, чи сторінку. Перше, що він має зробити, зробити сторінку, де будуть завантажуватися фотографії. Друге, додати функціонал завантаження фотографій. Третє, до прикладу, додати, наприклад, кнопочку, де можна буде міняти фотографію чи видалити фотографію. Дивіться, вже я 3 задачки написала. Тобто, як user stories я кажу, я як користувач хочу мати можливість приглядати красиві фоточки, а коли ми говоримо про завдання для розробників, то там вже йде покроково, що розробники мають зробити покроково для того, щоб реалізувати те, що хоче наш користувач. Так, я думаю, що тут зрозуміло описано. Я намагаюся, по крайньому мірі, дуже так розписувати, розповідати вам зрозуміло. Я надію, що user stories і задачки вам зрозуміло, чим відрізняються. Далі, третій елемент беклогу – баги. Вони називаються баги, помилки, елемент беклогу, який являє свою проблему. Тобто, після того, як ці задачі були імплементовані розробниками, написаний код. І вже в кінці і вже ми можемо бачити, як оця сторінка з фотографіями, яку ми завантажуємо, вже з'являється на нашому сайті. Іде тестувальник і тестує, чи все там відповідає вимогам. І, наприклад, знаходить помилку. Яка помилка? Наприклад, розробник робив задачу, щоб фотографія там видалялася, можна було видалити і завантажити нову. А коли там прийшли до кінцевого результату, то вона, до прикладу, не видаляється. Або одна видаляється, а 5 не видаляється. І це є багом. Це помилка, яка трапляється. Тобто задача розробника написати код, щоб це реалізувалося, а задача тестувальника протестувати, чи реалізований уже готовий функціонал відповідає тому, що було написано в задачі.
і тому, що хотів замовник в вимогах. І якщо воно не відповідає, то він пише баги, створює баги. Ми зараз це все подивимося. Я зараз вам розповідаю це все дуже детально. Ви можете по ходу там ставити на паузу і записувати, да, після того, по ходу того, як я розповідаю. Але ми зараз подивимося детально, як це все ще створюється, ще будемо повторювати. Так от, баги – це те, що робить тестувальник. Якщо у вас тестувальника немає, бо у вас проєкт 3 тижні. Маленький, лендінг-сторіночка, пам'ятаєте? Хто зі мною зараз від самого початку, від перших уроків, пам'ятаєте приклад про дівчинку-манікюршу, якій треба лендінг-сторінка? То він робився 3 тижні, той сайт. Ну, я зараз уявно все придумаю вам, але він робиться 3 тижні, грубо кажучи. І у вас там немає тестувальника, то ви проєктний менеджер самі будете його тестувати. Ну, скоріш за все, бо розробник. І хтось із них буде, і хтось із вас буде робити баги. Далі. Їдемо далі. Spike, Investigation, Learning. Тут через кому, через слеш. Дивіться, є такі типи задач, які заключаються в дослідженні якогось функціоналу. Коли є невизначеність. І коли це задачі не на написання коду, а для того, щоб щось дослідити. До прикладу, не знаю, як Google Maps, Google карту з'єднати з нашим сайтом по підбору автомобілів. Як інтегрувати Google карту в наш сайт? До прикладу, розробник не знає. Йому треба вивчити. І ось це буде задачка ось так називатися. Десь ви будете... Я, до прикладу, часто дуже пишу investigation, коментар до задачі. Ми так пишемо. Хтось пише і learning. Якщо погуглите, ви знайдете ось назву Spike. Технічний борг. Це проблеми в коді або архітектури, які потрібно вирішити для підтримки довгострокової якості продукту. Коротше, це коли розробники не дуже гарно пишуть код. Не буду зараз їх обзивати, вони самі знають, як вони називаються. Я не знаю, чи вони слухають наш курс, навряд чи, але вони кажуть, говнокод. Вони самі кажуть, так, це не я. Коли вони погано пишуть код, і його треба покращувати, оці завдання називаються Tech. Технічний борг, Tech Debt або Technical Debt. Їм треба щось покращити. Або ж, друзі, ми спочатку, до прикладу, писали код і мали на увазі, що на цьому сайті буде 10 користувачів працювати. А по факту вийшло, що треба, щоб 110. І сайт не витримує це навантаження. І треба дещо переписати, треба покращити код. Ось тут теж буде Technical Debt. Коротше, це покращення коду. Вони зазвичай завжди треба. Чого ми це розглядаємо? Вам, проєктний менеджер, наш це треба. Щоб ви розуміли, що ваші роблять технічні спеціалісти. Щоб ви не думали, що вони в носі ковиряються. Він там щось робить. Щоб ви знали, що вони роблять. Бо ви собі думаєте, що вони тільки таски роблять, але вони ж разом з задачами роблять ще баги паралельно. Ну, хай вам тільки повезе, хай вас будуть прекрасні розробники. Але вони ще паралельно можуть робити баги і паралельно собі сюди задачі. Тому що тут вони через неуважність можуть або через щось там. Тут вони коли теж поспішають або щось не знали. Тому це такі завдання технічні, що один, що другий, які ваша технічна команда теж буде над чим працювати, і ви просто маєте розуміти і закладати на це час. Що не просто люди ковиряються в носі, а вони працюють. Інфраструктурні задачі. Завдання пов'язані з налаштуванням та підтримкою інфраструктури проєкту. Зазвичай це перед тим, як ви... Коротше, або перед тим, як ви почнете працювати над проєктом, вам треба будуть такого роду задачі. І в кінці. Я зараз не буду розглядати environment, середовища, на яких робиться проект. Я його включу там в нас буде технічний блок. Коротше, зараз просто треба запам'ятати, що такі інфраструктурні завдання є. Це просто окрема історія. Просто треба запам'ятати, що це задачі для вашої технічної команди, які пов'язані з налаштуванням та підтримкою інфраструктури проєкту. Ми вже розглядали з вами, що таке інфраструктура. Покращення. Пропозиції щодо поліпшення існуючої функціональності часто виникають в процесі роботи. Імпрувменти. Я часто використовую такий тег в задачах. Маркую їх як імпрувменти. Це часто буває таке, що ви одразу в вимогах не продумали. А потім, коли вже починається готовий функціонал, ви починаєте думати і дописувати. Або ваш замовник, або ви. Наприклад, ви зробили кнопочку, там, не знаю, додати в корзину круглою. А потім передивилися там мільйон веб-сайтів, а воно все в квадратно у всіх.
І квадратна десь справа збоку, з нижньому кутку, і там зручно. А ви її зробили круглою і зверху десь там зліва. І незручно. І тоді ви такі, опа, блін, а що я зробила? Чому ми її там зліва зробили? На що ми? Де таке було написано? Ніде. А ви пішли, проаналізували мільйон сайтів, дивитеся, вона справа збоку, та кнопочка. І пішли, написали задачу. Переробити кнопочку в інше місце. І назвали, що це покращення. І таких покращень може вам приносити ваш замовник. Багато. Так, сподіваюся, з цим все зрозуміло, ми ще будемо детальніше дивитися. Зараз просто треба запам'ятати, що до беклогу відноситься великий список елементів. Це не просто там задачі, які пишуть там розробники. Це є якісь невидимі задачі, про які ви не знаєте, але вони називаються технічний борг. Або краще ви про них знали і щоб вони у вас були записані. Це якісь є задачі, які на те, щоб виправити помилки. Це є задачі на покращення. Тобто під елементами беклогу не просто задачі, які треба писати розробникам. Треба ще закладати на інші. На ось ці 3 типи задач точно треба закладати час. І це треба вам одразу знати. Знаєте, я оце так розказую і думаю, чого мені це ніхто не розказує, коли я вчилась на цих курсах? Таке взагалі не розказують. Ніхто не каже, що треба закладати на це час. От я вам зараз кажу, то ви запам'ятовуйте, будь ласка. Так, ну або може це в мене такі були курси. Да? Не будемо тикати пальцем, але їх було чимало. Різні. Зазвичай так в цілому розказують. Або може це були курси, я не платила стільки грошей, скільки вони коштують, треба було всі гроші світу віддати за ці курси. Але окей, рухаємося далі. Значить, створення user stories. Те, що я вам вже розказала, але ми зараз давайте подивимося ще детальніше. User stories – основний елемент беклогу у Scrum. І ось є така от формула, яким чином пишеться user stories. Я, роль, хочу, потреба, щоб цінність. Тобто, я, як користувач, хочу і моя потреба. Бачити фоточки автомобілей. А для чого мені це треба? Бо я дівчинка. Я вибираю в автомобілі по фоточкам. Мені треба красна машинка. Вот, бачите? Я користувач, хочу мати можливість вибирати автомобілі по картиночкам, бо мені цінно знайти красну машинку, бо це має цінність. Я зараз дуже такий примітивний приклад, смішний, да, говорю, але зараз, але це просто так, щоб ви запам'ятали. Це все дуже легко, там, якщо, це реально до всього можна там примінити. Я, як користувач, хочу бачити в правому нижньому кутку, потреба, в правому нижньому кутку, там, не знаю, кнопочку додати до кошику. Цінність. Не знаю, тому що я правша і мені там зручно справа клацати. Про автомобілі краще вийшла, тому що там була роль, я користувач, потреба, хочу бачити фоточки, цінність, бо я вибираю по фоточкам, по червоному. Грубо кажучи, дивіться, друзі, це така формула, по якому писуються user stories. Тобто пишеться роль, визначення користувач, групи користувачів, я покупець, я адміністратор сайту, я користувач, потреба пишеться. Опис того, що він хоче. Я хочу мати можливість фільтрувати товари за ціною. Я хочу бачити статистику продажу за місяць, або я хочу там мати можливість швидко знайти. І далі цінність, пояснення, чому ця функціональність важлива для користувача. Тобто, щоб швидше знайти потрібний товар, щоб оцінити ефективність продажів, щоб знайти машину по красному фоточку, красну машинку по фоточку. Тобто, і ось таким чином прописуються ці user stories. Зазвичай в великих компаніях user stories вже приносить бізнес-аналітик, продукт-оунер, про якому ми говорили зараз в скрамі, тобто хтось їх приносить. Клієнт, замовник приносить, що я хочу. Тобто це такі, в кавичках, хотілки, що я хочу. А потім, коли ви маєте список цих user stories, ви будете робити на основі задач. Бо я вже сказала, що одна user stories розбивається на декілька задач. Може бути на одну задачу, може бути на багато задач. І ось у нас, пам'ятаємо, ми вже проходили WBS. Це такий, декомпозували проєкт, розбили на частини, да? Що треба створити? Створити сторінку автомобілів, окрему сторінку для кожного автомобіля, написати детальний опис. Значить, якраз user stories на основі ось WBS і класно формувати, тому що, дивіться, створити окрему сторінку для кожного автомобіля. Повертаємося сюди. Я, як користувач,
Хочу, щоб кожен окремий автомобіль там був на своїй там сторінці. Чи там я хочу бачити автомобілі на сторінці, потреба, щоб цінність, щоб мені було зручно переглядати там. Тобто кожен окремий ось цей пунктик, грубо кажучи, його можна прописати в user story. На основі цієї user story ви будете там з цим працювати далі. І от у нас приклад, що я тут придумала. Вже мільйон прикладів, я думаю, що ви вже навіть запам'ятали і без мого цього прикладу. Приклад user story. Додати фільтри за типом пального та коробки передач. Як користувач я хочу мати можливість швидко знайти потрібний автомобіль за маркою, моделлю та роком випуску, щоб зекономити час на пошук. Ось наш, до прикладу, хто я користувач, що я хочу зробити, знайти потрібний автомобіль таким-то чином, да, за маркою, моделлю. Для чого? Яка ваша цінність? Щоб зекономити час на пошук. Все. Тобто ви собі вставили, да, там у вас мільйон автомобілів, ви собі поставили марку, Porsche Panamera і знайшли. Так, тепер на основі User Stories ми розбиваємо User Stories на дрібніші завдання. Нащо їх розбивати? Бо це те, що можна оцінити. Значить, у нас спринт від 2 до 4 тижнів. І вам треба знати, який об'єм в ці від 2 до 4 тижнів війде. Для цього вам треба оцінювати задачі. Ми подивимося, як це робити. І для цього нам треба user stories розбивати на більш дрібніші задачі, щоб можна було їх оцінювати. Ось. І тому ми їх розбиваємо. Так от, подивимося, у нас є user stories. Як покупець, я хочу мати можливість переглядати каталог автомобілів з фотографіями, щоб мати уявлення про їх зовнішній вид. Що до задач буде? Зібрати якісні фотографії кожного автомобіля. Скоріше за все, це задача не для розробника, а для проєктного менеджера. Проєктний менеджер собі сам для себе робить задачу, йде до замовника і запитує їх. Да? Розмістити фотографії на сторінках автомобілів. Так, це я неправильно зробила задачу. Тому що це я дуже обширно зробила. Якщо взяти з технічного боку, якщо взяти з боку приклада просто для вас, як для новачків, то це буде правильно. Якщо взяти з технічного боку, якщо зараз хтось буде бачити і слухати мене технічний спеціаліст, він мене закидає палками, бо він скаже, що це за фігня. Тут, тобто, грубо кажучи, для вас, для проєктного менеджера, буде одна задача – зібрати ці фоточки, друге – вставити фоточки на сторінку на веб-сайт. І коли ось у нас є така задача, а тут треба сісти з командою технічних спеціалістів, і вони детально розпишуть, що треба робити. Ми не будемо це зараз робити, просто зараз ваше завдання зрозуміти саму суть, як це працює. Друга user stories. Як покупець, я хочу мати можливість фільтрувати автомобіль за різними параметрами. А саме, марка, модель, рік випуску, тип пального, ціна. Щоб швидко знайти автомобіль, який відповідає моїм потребам. Як ми цю user stories можемо розбити? Перше, розробити фільтри. За маркою бла-бла-бла. Тобто розробити фільтри. А друге, інтегрувати фільтри з базою даних автомобілів. Це вже більш технічна, до речі, задача. Тобто ми маємо user stories і ми покроково прописуємо, як це робиться. Пам'ятаємо, що у вас буде наставник, який вас буде вчити, тому без паніки зараз. Зараз ваша задача зрозуміти, як це працює. І на домашнє завдання, до речі, буде дуже круто, як ви потренуєтеся розбивати, придумувати собі сторіс, user stories і розбивати на дрібніше щось. Так. Що ми ще розглядали? Баги, як елемент беклогу. Подивимося зараз, мабуть, так коротко. Кому це треба буде, той хай собі заскрінить і запишеть, або в методичці знайдете. Значить, чого коротко? Бо зазвичай баги не описує проєктний менеджер, це має знати тестувальник. Але ми подивимося, як воно має бути описано, бо ви будете перевіряти, чи правильно тестувальник їх описує. Значить, кожен баг має бути заголовок. Опис проблеми. До прикладу, там не працює функціонал пошуку автомобілів. Це буде опис. Далі, це вірніше не опис, а заголовок. Не працює функціонал пошуку. Далі опис. Детальний опис проблеми. Кроки для відтворення. Куди треба зайти. Чітка послідовність дій, які призводять до виникнення проблеми. Що ви робите? Що? Я, наприклад, ввожу текст в пошукове поле, там, а пошук не спрацьовує, до прикладу. Далі,
Це яким чином ви, ну, які дії приводять до виникнення проблеми. Далі, як має бути? Що мало би статися? Тобто, що я пишу, що мало би статися? При введенні тексту в поле пошуку я маю побачити автомобілі, фотографії автомобілів. Потім далі, це у нас очікуваний результат. Що мало би статися? Те, що має бути. Да? Ви маєте бачити фотки автомобілів. І фактичний результат. Що відбувається? А по факту що у нас? Я ввожу текст в поле пошуку і нічого не відбувається. Просто пошук не працює. Далі, середовище чи environment, інформація про браузер, операційну систему, версію програмного забезпечення. Де ви відтворили цю помилку? На Android телефоні, на Samsung? Чи де? Чи ви залізли в якийсь там Chrome браузер, да? Чи Microsoft Edge, де вона була? Далі, додатки, сюди відносяться фотографії, якісь відео, все, що допоможе зрозуміти проблему. Тобто зробили скріншот екрану, зробили там ще щось, тобто тому що просто подумайте, що ви описуєте для когось, інша людина має зрозуміти. Далі, всі баги мають серйозність і пріоритет. Серйозність, наскільки серйозною ця проблема є. Бо може бути такий баг, через який не працює весь сайт. І це буде він буде, ось блокер, повністю блокує роботу користувача. Користувач вводить в поле пошуку текст, а сайт закривається. Все. Це супер високий пріоритет, це критичний, він блокер. Ось. Він блокує. Люди не можуть працювати на цьому сайті, бо тільки ви щось вводите в пошук, все, сайт закривається. Далі, менш такий критичний critical, ось блокер, critical, high, medium, low. Блокер, критичний баг, високий пріоритет, середній, низький, серйозність. Критичний, помилка призводить до значних втрат даних або функціональності. Високий пріоритет, помилка суттєво впливає на роботу користувача. Тобто, дивлячись, яка поведінка цього багу, що в результаті визначається, наскільки серйозною ця проблема. Зазвичай перші 3, вони мають в першу чергу братися. Перша точно, прямо все, зупинили роботу, нічого не робимо, бо наш сайт вилітає. Наприклад, на сайт Розетка, робимо замовлення на веб-сайті Розетка, в поле пошуку вносимо протеїн, і сайт закривається. Все, треба, щоб технічна команда зупинила свою роботу і побігла виправляти. Бо ніхто нічого не купить. Да? Або ж критична проблема. На сайті Розетка в поле пошуку я ввожу протеїн, а мені виходить тільки 3 різних варіанти. А збоку, там де показує перелік товарів, показує 303. Це призводить до значних втрат. Чого? Бо люди тільки 3 бачать протеїна, вони тільки з 3 можуть вибрати, вони не куплять. Тобто ось ці перші 2 помилки, вони дуже високі, і коли у вас так виходить, ви маєте 3 дзвонить. Якщо це субота чи неділя, друзі, пофіг. В суботу дзвонимо розробнику і кажемо: капець, катастрофа, бігом. І просимо, і молимося на вашого розробника, щоб він близько був біля ноутбука і щоб він зробив. Тому що це реально величезна така трабл великий, що призводить до того, що сайт може не працювати. І від замовника вам точно нічого гарного не прийде. Ви маєте самі. Я вам серйозно зараз говорю про суботу, про неділю, про 2 годину ночі, якщо щось не ось така от хрень. От хрень в плані, що нічого не працює. Він закривається сайт, він вилітає. От тут просто немає. І пам'ятаєте, ми говорили, да? Проєктний менеджер має бути гнучким, і в нього має підвищений бути язик, комунікабельний. Бо вам треба в 2 часа, в 2 годині, не в 2 годині ночі, я вже так утрірую, але в 7 ранку я б вже дзвонила розробнику. Серйозно. Я так не дзвонила, слава Богу, в нас такого не було, але по суботам щось таке було. Тому майте на увазі. Пріоритет. Значить, разом з серйозністю визначаємо пріоритети. Те, що я зараз вам говорю, невідкладно. Помилку треба виправити негайно. В 2 ночі дзвонить. Алло, Паша? Да, Саша? Хто там ще у вас? Розробник? Помагай, тому що капець. Це реально такі дуже серйозні штуки. Тестувальник заводить баги. Повторюся, але я як проєктний менеджер теж їх заводжу.
Ну, зараз там, коли мені було 3 місяці досвіду, я не робила цього. Я, може, і в 6 місяців досвіду не робила, але після 6 місяців я вже, мабуть, вже все і робила. Тому це теж треба знати проєктному менеджеру. Ті проєктні менеджери, які працюють в гігантських корпораціях, великих компаніях, у вас буде, мабуть, і на 2-тижневому проєкті тестувальнику, вас це омине. Але якщо ви потім підете в маленьку компанію, де треба буде вчити інших навіть, то це welcome. Ви маєте це знати. Коротше, я за те, щоб ви в цьому розбирались і вміли написати. Так, приклад, да? Не працює фільтр за типом пального на сторінці каталогу автомобілів. Кроки до відтворення, як ми пишемо, перейти на сторінку каталогу. До речі, ви можете собі це заскрінити і потім вже в роботі брати, або в методичці знайти і використовувати собі як ваш шаблончик, коли ви будете вже в реальності працювати, не віртуально. Значить, переходимо на сторінку, вибираємо тип пального, вибираємо значення бензин, натискаємо кнопку «Застосувати фільтр». Очікуваний результат. Що має бути? Список автомобілей має оновитися, відображаючи лише автомобілі з вибраним типом пального. А що по факту? Список автомобілів не змінюється або відображається автомобіль з іншим типом пального. Де це відтворюється? В браузері Chrome. Додаємо скріншотики. Серйозність висока, ставимо висока, оскільки фільтр є важливим інструментом, і пріоритет високий. Помилку треба виправити якнайшвидше. Це не то помилка, де сайт не працює і треба перезвонити розробнику в суботу, але це теж високий, в понеділок, рано зраночку треба про це сказати. В суботу я би не казала, в понеділок самий перший би був той розробник, кому би я би зателефонувала. Ось. Коли сайт, запам'ятайте, коли сайт впав, це значить він не працює, він зупинився. Ви його включаєте, виходить якась помилка і він закривається. Ось це так в айтішній середовищі кажуть, сайт впав. Ось коли сайт впав, отам неважливо скільки годин на годиннику, ви просто, і не треба, так, якщо тестувальник знаходить такий баг, він має вам сказати проєктному менеджеру. Так, тестувальник може піти сказати розробнику робити, але це, він не зобов'язаний в суботу дзвонити, тому що це ваша робота, як проєктного менеджера, як організатора, того це ваша буде робота, дзвонити в суботу. Ви не лякайтесь, я просто так говорю про суботу, я просто це привожу такі приклади, щоб ви розуміли серйозність цієї штуки. В моїй практиці було за 2,5 роки один раз така штука, що в нас в суботу впав сайт. А це не буває часто, зазвичай гарно роблять, зазвичай. Але просто, щоб ви розуміли, що це дуже серйозна історія, тому мати на увазі. Далі ми ще розглядали інші елементи беклогу, такі як спайки. Це завдання на дослідження функціоналу, або ризиків, або невизначеності. До прикладу. Зараз просто приклади розглянемо, що це таке. Визначити, які API використовуються іншими платформами для продажу автомобіля, щоб... Так, коротше, значить, поки що ми не знаємо слова API, ви не знаєте. Тому і просто буде задача так. Визначити, яким чином можна з'єднати наш веб-сайт з автомобілей з іншим веб-сайтом автомобілей. Ні, не так. Визначити, як наш веб-сайт по підбору автомобілей можна з'єднати веб-сайтом, який займається продажем автомобілей. Для того, щоб з нашого сайту люди легко переходили на сайт продажників оцих і знаходили їх там контакти. Тобто у нас є веб-сайт автомобілі і є інший сайт, до прикладу, там менеджери, фотографії менеджерів і контакти, хто допомагає з продажем. Так от ці сайти два з'єднати треба. І ось це буде така задача, де треба буде написати завдання розробнику, що треба визначити, як використовується, яким чином можна це зробити. Ось так. Технічний борг, до прикладу. Рефакторинг компонента фільтрації. Я читаю зараз, бо я це задачі робила уроки самі трошки давно, в плані, я спочатку зробила 50 уроків слайдів, а потім сіла їх записувати. Тому я вже трошки забулася, коли я що я тут прописала. Тому я спочатку читаю, потім, якщо це важкий для вас буде, я зараз придумаю інший приклад. Рефакторинг компонента фільтрації, щоб покращити його читабельність та підтримуваність, щоб в майбутньому полегшити додавання нових фільтрів. Да, тобто, до прикладу, ось цей приклад буде більш зрозуміліший. До прикладу, що треба порефакторити? Рефакторинг – це покращення коду. Він якось написаний, а розробнику треба його переписати. Це як, до прикладу, дивіться, ви написали в чорновику,
задач, а потім вам чистовик треба перенести. Так от спочатку розробник писав чорновику, а рефакторинг підрозуміває, що йому в чистовик треба перенести. І ось оцей приклад буде вам дуже зрозумілий. Спочатку був сайт маленький, і він був адаптований до 10 користувачів одночасно. А потім появилася нова вимога, що його треба адаптувати, щоб там сиділо 1000 користувачів одночасно. І от треба дещо перефакторити, щоб цей сайт міг підтримувати 1000 користувачів одночасно, а не 10. Ну, грубо кажучи, таке завдання. Я думаю, що зараз мені якісь технічні спеціалісти чують, вони можуть, звісно, сказати, що тут щось не так. Але, друзі, я зараз розповідаю всім тим, у кого 0 досвіду в проєктному менеджменті, і ви хочете стати проєктними менеджерами, тому я розповідаю дуже такими дитячими словами, щоб було зрозуміло, про що це. Коли прийде до вас технічний спеціаліст і скаже, що він слухав цей курс, і тут щось не дуже я технічно правильно озвучую, то в діло, будь ласка, попросіться, щоб він вам технічно правильно розказав. Я зараз розказую, щоб було зрозуміло, над чим ваші люди можуть працювати, а ви будете думати, що вони штани просіжують і не працюють. Тому що там, до прикладу, щось треба поміняти, якісь компоненти треба переписувати. І це часто буває довгий, великий об'єм. У нас сайт, зараз в мене проєкт, де ми взяли від індусів проєкт, і там дуже все повільно вантажиться на цьому сайті. І деякі компоненти на цьому сайті розробник місяць рефакторив, грубо кажучи, десь місяць, для того, щоб сайт почав працювати швидше. Це я зараз вам до того, щоб ви розуміли, що ваші люди працюють, і це може займати якийсь час, тобто там, рефакторинг, покращення коду. Інфраструктурні завдання, налаштування автоматичного резервного копіювання бази даних щоночі, щоб забезпечити збереження даних у разі збою. Це такі, до речі, історії часто дуже для сайтів. Це роблять все технічні спеціалісти, ви можете просто, коли будете працювати над проєктом, над сайтом, посадити вашого головного технічного спеціаліста і сказати: так, технічний спеціаліст, давай розказуй, що ми будемо робити в рамках цих задач. І він вам розкаже. Якщо не буде нічого на початку проєкту, значить нічого не буде. Якщо протягом проєкту вони з'являться, то він вам розкаже. І покращення, ви можете самі прописувати покращення. Вони на основі того, як ви будете знайомитися з іншими веб-сайтами, до прикладу. Я зараз говорю про веб-сайти, тому що це якраз для веб, чи мобільні додатки, да? Тому що цей курс якраз для IT-проектних менеджерів, які ведуть або веб, або мобільні проекти. І чим, до прикладу, більше ви будете бачити додатків, хай буде по замовленню їжі, да? То тим, і ви сьогодні теж працюєте над додатком, де можна буде замовлювати їжу. Чим більше ви їх переклацаєте самі, тим більше ви будете розуміти, які покращення можна зробити у вашому додатку. Тому що ви будете дивитися, ви будете порівнювати, що там краще, що тут не краще, і зможете самі такого роду задачі прописувати. Або ваші замовники будуть, або там, не знаю, ваш наставник. Ці задачі, вони точно будуть. Якщо там робити все на совість, робити все класно, це таке обов'язково, мабуть. І подивимося, порівняємо беклог продукту і беклог спринту. Значить, тут багато дуже в мене всього прописано. Я зараз буду, просто порівняння. Продуктовий беклог – це довгостроковий план розвитку продукту, те, що я казала, це завдання на 3 роки, якщо ваш проєкт 3-річний. Спринт-беклог – це задачі на спринт, на 2 тижні чи на 4 тижні. Значить, зміст в продуктовому беклозі зазвичай юзер-сторіси наперед записані. Вони можуть бути навіть на півроку вперед. В спринт-беклозі вже задачі. Тому що задачі – це розбиті юзер-сторіси на дрібніші компоненти, які можуть реалізувати вже технічні спеціалісти. Значить, в продуктовому беклозі елементи впорядковані за пріоритетом, але вони можуть змінюватися. До прикладу, через місяць вам треба робити один функціонал, але пройшов цей місяць і помінялися пріоритети. А ось в спринті завдання впорядковані за порядком виконання в межах спринту. Тут вже мало змін, тому що те, що ви взяли на спринт, те ви маєте і зробити. Тут деталізація в продуктовому беклозі загально,
User Stories, да? Я як дівчинка хочу, щоб був там, що там, фільтр за, що я там казала, за коробкою передач, бо я їжджу на автоматі. Це загальний опис. В спринт-беклозі буде детально написано. Реалізувати, там, не знаю, реалізувати функціонал фільтра, додати там, фільтр, список, там, ну, ні, не так, реалізувати функціонал фільтр, зробити, там, вивести для користувача, щоб він був зручний там, і гарний, там, не знаю, чи видимий. Тобто це вже будуть детальні кроки. Відповідальний за продуктовий беклог власник продукту, ваш там продукт-оунер. Тут у нас зазвичай проєктний менеджер і команда розробки. Динамічність продуктового беклогу, він динамічний, елементи можуть додаватися, видалятися, змінюватися пріоритет. Тобто продуктовий беклог, якщо особливо він там на рік вперед, тут воно дуже все, ага, ми спочатку робимо це, ні, не робимо. Повертаємося до того. От в нас, до речі, в лютому місяці додалась одна, скажімо так, user stories. Прийшло літо, в кінці літа ми почали до неї повертатися, зараз осінь, ми до неї повернулися і будемо її реалізовувати чи змінювати. Тут, тобто, у нас з зими до осені пройшло більше, ніж півроку, в нас в беклозі були user stories, але коли ми до них повернулися, час пройшов, user stories, там, пріоритети змінилися, ми їх міняємо. А в спринт-беклозі вони детально описані і вони вже не змінюються. Все, що команда набирає на 2-тижневий спринт, все, воно вже не змінюється. І тривалість, продуктовий беклог існує протягом всього життєвого циклу продукту, а спринт-беклог там протягом 2 чи 4 тижнів, скільки у нас є цей спринт. Сподіваюсь, тут зрозуміло, це наче не дуже важка така тема. І що в нас? Підсумки. Підводимо підсумки все, що ми сьогодні пройшли. Значить, ми сьогодні розглянули перший урок найдовшого етапу, найдовшої проєктної фази, яка називається виконання проєкту. Це та фаза, де ваш проєкт починає оживати. Це дуже цікава фаза, важка, цікава, найтриваліша. І задачі, які ми тут виконуємо, залежать від обраної методології. Наразі ми працюємо по скраму, тому ми проговорюємо все як в скрамі. Скрам, значить, це методологія, яка дозволяє команді працювати через спринти, і має інкрементальний підхід. Інкрементальний в кінці спринта частина готового продукту поставляється. Ролі скрам-майстер, продукт-оунер, скрам-тім. Артефакти – це те, що можна оцінити це продуктовий беклог, спринт-беклог і інкремент, готова частина продукту. Друзі, визначення всі знати. На співбесіді не пройдете співбесіду, якщо не будете знати. І які в нас є елементи беклогу? Самий головний – user stories. Треба вам вміти її складати. До того, як ви підете працювати, треба вміти складати user stories. Баги багами, я вам зараз розказувала, але user stories треба. Значить, які елементи в нас бувають? Найбільший елемент – це історії користувачів. Що тут? Яким чином він звучить? Я, як користувач, хочу мати те-то і те-то для того, щоб те-то і те-то. Я, як користувач, хочу мати можливість фільтрувати автомобілем за коробкою передач, тому що я не вмію їздити на механіці, а хочу на автоматі. Тобто і це таким чином описується сторіси. Таски, дрібніші задачі, на які розбиваються user stories. Баги, елементи беклогу, які являють собою проблеми. Investigation, дослідження, навчання, це коли в нас є невизначеність. Технічний деп – це покращення в коді. Інфраструктурні завдання, пов'язані з налаштуванням та підтримкою інфраструктури, покращення. Це пропозиції по поліпшенню функціоналу. І, 2 рази баги написала, пропускаємо це. І що? Я вам вже ці задачки для самостійного працювання давала в попередніх уроках, коли ми розбирали Scrum, коли Agile. Хто не прочитав, будь ласка, поверніться. Дивіться, головні поняття Agile – підготовка до інтерв'ю. Тут реально зібрала те, що підготовка до інтерв'ю. Це теж дуже класна стаття, причому я табличку переклала на українську. Вона тут англійською, але вона перекладена на українську. Я не знаю, чого вона виявилася англійською. Подивіться про Scrum. Scrum Light – це спрощений Scrum.
Ось коли вам перші там місяці роботи, і ви не можете запам'ятати це все, або вам це ще все важко впровадити, або вам не дають такі проекти великі, щоб ви могли повноцінно провадити Scrum, використовуйте Scrum Lite. Тут можна про нього прочитати. Далі, що таке User Stories і Use Case? Це різниця, правда, тут така штука, тут що то. Коротше, для загального розвитку почитайте, просто щоб ви знали. Книжка про Scrum. В кінці цієї статті можна скачати книжку безкоштовно, здається, я її там українською десь знайшла і скачала. Можна теж для загального розвитку почитати. Значить, не знаю, коли ви дивитесь це відео, я записую в грудні 2024 року. Якщо сьогодні вже досить далеко від цього періоду, на моєму сайті могли з'явитися інші статті, там є поле пошуку, без багів, нічого не ламається, нічого не вискакує. Через поле пошуку набирайте ці назви, все, що ми сьогодні на уроці проговорювали. Скоріш за все, я думаю, що там статей в рази більше. Так, якось так. Значить, сайт або буде під відео. Соцмережі Welcome методичка. Методичка є конспектом того всього, що я тут розказую. І я вас завіряю, що цей конспект вам пригодиться в перший рік роботи точно. Ви просто будете відкривати і шпаргалку підглядати. Тому Welcome – це історія платна. Все інше безкоштовно, і безкоштовно попрошу поставити лайк, підписатися, написати коментар. Якщо ви проектний менеджер, який вже з досвідом достатньо іншим, і ви чуєте те, що я зараз розказую, а в вашій компанії ви робите якось по-іншому, будь ласка, пишіть це в коментарях. Новачкам, всім, хто починає працювати в ІТ, це дуже сильно пригодиться, тому що всі проекти різні, да, підходи різні, компанії різні, можуть десь щось бути по-іншому, тому якщо ви напишете, не полініться, то це комусь допоможе, а вам прилетить в карму плюс великий. Ви знаєте, що коли ви віддаєте, вам завжди прилітає набагато більше, тому користуйтесь. Це не прикол, це просто так працює наш всесвіт. Так, на цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці. Будемо продовжувати нашу фазу виконання проєкту.